Вероніка Непомняща. Повітряна гімнастика. Запоріжжя. Омріємо, ні. 8 балів. Ми даємо тобі, сонечко, тому що ти неймовірна. Коли я дізналася, що перейшла фінал, то я була в шоці. Навіть плакала від радості. Наскільки ти сильна, смілива внутрішньо, і наскільки ти ще юна зовні, але ти вийшла на цю сцену, і ти зробила просто неймовірні речі. Неймовірні. Почути таку високу оцінку від олімпійської призерки – це найвища нагорода, ніби гран-прі. Я зрозуміла, що усі мої старання були надаремні. На фінал буде номер, який ви точно не очікували побачити. Ми вирішили показати її зовсім в іншому амплуа, зовсім в іншому жанрі. Буде перлинка вис на волоссях. Під час повномасштабного вторгнення багато часу знаходились вдома, і, звичайно, вона займалася вдома. І в один день вона мені каже, я хочу на волоссі повиснути. Я кажу, ну, бери, виси. Вона дістала свою косу, повисла, каже, о, класно, все, каже, давай, заплітай мене, буду працювати. І відтоді вона не покидає цей трюк, це для неї як фішка. Я думаю, що усі будуть в шоці, це точно здивує. Я бачу Україну майбутньому квітучою та незалежною. Я як родом із Запоріжжя, я б хотіла, щоб увійсь. Світ дізнався про таких талановитих, сильних людей. Наше майбутнє в наших руках. Not I. You'll look back and laugh.
Ох, Вероничко, ну ти все чуєш? Ти все чуєш? Ще оплески! Вероніка, не помнишся? У нас перехоплювало подих, ми хапалися за серце всі тут. А Діма Монатік навіть сплакнув. Ні, зараз почекати, стоп, не провокуйте мене на ці штуки. Але серце в п'яти впало, звісно, коли ви на п'ятах повисли, це просто вау. А в цілому, як ніби якийсь такий класний діснеївський мультик подивився, ну чесно, дуже круто, да. А до речі, ось цей елемент з висінням на волоссі, правильно, я так, з підвісом на волоссі, це вважається вершиною мистецтва. Це ясно. Рекордсменка України. Це була вершина просто. Ви великий молодець. Надюша, є слова? Можеш говорити? Значить, по-перше, в мене реально, я ледь не здуріла, якщо так можна сказати. Сонечко, Вероніка, тобі 6 років? Ні, мені 8. Тобі 8 рочків? Так. Ви це бачили? Тобто ця малесенька, тендітна, маленька людина тримається просто своєю силою цією неймовірною. А коли ти ось зробила оцю штуку так ніжно, обережно, наче щось, і полетіла, я себе, знаєте, це такий вау. Ефект. Я взагалі не розумію, як це витримати. Це ж, напевно, дуже боляче. Скажи, це боляче? Тренування як відбувається, от коли тримають тут? Ну, спочатку є неприємні відчуття, так. А потім привикаєш. Це спортсменка. Знаєте, я зараз думала про одне. От ми, артисти, любимо дуже вражати якимись вау-ефектами. Я ввела себе на пісню WhatsApp. І замість барабанів, куди я йду зазвичай на програші, я взлетіла за волосся. Можна з тобою позайматися, Вероніко, колись? Скажи, будь ласка. Так, звичайно, приїжджайте к нам в Запоріжжя, ми все навчимо. Можна, так? Да? Я підійду познайомитись, якщо можна, добре? Так. Браво! Це було неймовірно! Вероніка, а я з задоволенням спостерігала за виразом твого обличчя. Бо ти там зверху дивилася на нас. Таких от, дуже спокійно, от дуже спокійно. Я з таким виразом тільки на дивані можу полежати. А ти от все це робила. Ти про що думала в момент? Машенька, почекай, там не тільки спокійно, ти бачила посмішка. Да, посмішка. Це ж треба вміти поставити посмішку, щоб вона навіть кутами. Бачите свої пики, люди. Ти така спокійно. Про що ти думала в цей момент? Так. Да, от я. От так от. Отак. Тобі подобається виступати, да? Так, мені дуже все подобається, я від цього кайфую. Клас, це дуже круто. По-перше, в тебе вже буде брати у руки Надя Дорофєєва. Скоро ми підемо на її концерт, вона там буде літати, і ми всі будемо говорити, о, так це ж і Вероніка навчила. Я дуже хотів це побачити. Це ж Веронічкіна школа. Аню, скажи, будь ласка, чому саме Вероніка має перемогти в нашому шоу? Ну, хочу зазначити, по-перше, що виступати першою – це взагалі жах. Я ненавиділа це робити. І те, що ти сьогодні дійсно вийшла з посмішкою, і так все, ну, нібито, ну, я розумію, що ти це робиш кожного дня, і я навіть не маю уяви, по скільки годин на день. Це було неймовірно, і ти сьогодні довела усім, що ти потрапила сюди, в цей фінал, не просто тому, що ти маленька і дуже мила, а тому, що ти професіонал. Ти вийшла як справжня спортсменка і довела усім, що саме тут моє місце сьогодні. Браво, молодець. Так, ти молодчинка. А браво. Я знаю один секрет, чому Вероніка так впевнено все робить, чому вона так впевнено тримається і нічого не боїться, тому що завжди поруч мама. Мамо, добрий вечір. Розкажіть нам, будь ласка, чому, на вашу думку, саме Вероніка має перемогти в нашому шоу? А тому що вона наше майбутнє. Діти – це наше майбутнє. 100%. Дякуємо. Це було щось неймовірне. Це, ти дійсно, знаєш, мені здається, що краще розпочати фінал «Україна неймовірних людей» не зміг би абсолютно ніхто. Тільки ти. Вероніка, не помнішся! Ваші обласки!